Навчатися на практиці. Уперше на базі військового шпиталю у Дніпрі розпочалися практичні заняття із курсу «Захист вітчизни». 17 старшокласниць зі шкіл Самарського району протягом 3 днів відвідуватимуть різні відділення лікувальної установи та допомагатимуть медичному персоналу. Усього таке навчання пройдуть 130 учениць. На одному з незвичних занять побував і наш кореспондент. Дарина разом з однокласницями старанно складає перев'язувальний матеріал. Каже, головне, аби потім нитки з нього не потрапили до рани постраждалого. Цього вона навчилася у військовому шпиталі на практичних уроках із захисту вітчизни. Це вже достатньо великий досвід, тому що я побувала на операції. Також я вмію накладувати жгут і я вмію накладувати стерильні пов'язки. Незвичне навчання для 11-класниць Самарського району організував центр допризовної підготовки. Раньше девочки этот предмет изучали в школе, за партой, как говорится, все только теоретически. Теперь мы пошли по такому пути. Часть курса вычитывается в центре депризивной подготовки, а практические занятия на протяжении 3 недель мы проводим в военном госпитале. Протягом 3 днів групу однокласниць знайомлять з роботою у різних відділеннях шпиталю – від терапевтичних до хірургічних – і навчають найнеобхіднішому. Створювати перев'язувальний матеріал в хірургічних відділеннях, допомагають в доставці поранених та хворих на перев'язку, асистування молодшому та середньому медичному персоналу при встановленні крапельниць, при догляді за хворими. Частина навчання і спілкування з пацієнтами. Дівчата зізнаються, воно їм до вподоби. Про хворих турбуються і намагаються підняти їм настрій. Ти себе тут хорошо чувствуєш, комфортно тебе? Зразу ніколи не увидишся. Усього протягом 3 тижнів навчання на базі військового шпиталю пройдуть 130 11-класниць зі шкіл Самарського району. На черзі учениці 10-х класів. Яна Гончарова, Євген Хисний, новини 11-го каналу.